Квіти учасникам святкового концерту від їх високоповажностей генерал-губернатора Канади пані Мікаель Джан та пана Жана Даніеля Фон. Flowers for the participants of the concert from their excellencies Governor-General of Canada Mikael Jean and Mr. Jean Daniel Lafon. Квіти від їх високоповажностей президента України Віктора Ющенка і пані Катерини Ющенко. Хай Господь благословляє і до нових зустрічей. Flowers from their excellencies President of Ukraine Viktor Yushchenko and Mrs. Katerina Yushchenko. May God bless you all.